спрощена накопичувальна система пенсій. Кожен українець молодше 35 років почне відраховувати частину своєї зарплати на майбутню старість. Такі відрахування акумулюються на індивідуальному рахунку. Скористатися ними можна буде тільки після виходу на пенсію. При цьому протягом 5 років відсоток відрахувань поступово зросте з 2 до 7 відсотків. Надалі цей відсоток буде залишатися незмінним. Медіагрупи отримали право вимагати від провайдерів кабельного телебачення оплату за демонстрацію каналів в мережах. Якщо ж провайдери погодяться на умови телегруп, їх витрати виростуть, а разом з ними і абонплата для споживачів. В кінцевому рахунку і так постраждає телеглядач, або залишиться без улюблених передач, або отримає зайву статтю витрат. Розширено коло осіб, які подаватимуть е-декларації. Зокрема, директори шкіл і ректори вузів також почнуть подавати, як керівники навчальних закладів державної та комунальної форми власності. Так само під другу хвилю е-декларування потрапить більш широке коло посадових осіб, в тому числі начальники планово-господарських фінансових відділів і служб, завідувачі складами, магазинами, майстернями та їх заступники. 1 січня держава почне регулювати ціни на деякі ліки, зокрема на препарати проти серцево-судинних захворювань, цукрового діабету 2-го типу та бронхіальної астми, що має забезпечити зниження цін на них. Так, Кабмін встановить граничні ціни на ці ліки на рівні не вище, ніж в сусідніх країнах – Польщі, Латвії, Угорщини та Чехії. На відшкодування за рахунок держави вартості ліків в бюджеті на наступний рік передбачено 500 мільйонів гривень, ще 632 закладено на відшкодування вартості інсуліну. У бюджеті на наступний рік передбачено підвищення акцизів на сигарети та алкоголь. На сигарети специфічна ставка склала 40%, на алкогольні і слабоалкогольні напої податок зріс на 20%, кріплені та ігристі вина – на 12%. Експерти вже підрахували, що при таких ставках середньостатистична пачка сигарет подорожчає в середньому на 4 гривні. Українцям варто готуватися до подорожчання алкоголю. Горілка подорожчає на 20%. Це загрожує подальшій тінізації ринку і масовим поширенням неякісної продукції. Розмір максимальної пенсії встановлено 10 740 гривень на місяць, а штраф для підприємств, які несвоєчасно виплачують зарплатню працівникам, сягає 9 тисяч гривень. А за зарплату у конвертах треба буде сплатити штраф у розмірі до 320 тисяч гривень. Мінімальна зарплатня вчителів теж зросла і має сягати 5 226 гривень на місяць.